Ми повертаємось до новин. В Івано-Франківську шанували воїнів-афганців. З нагоди 28-ї річниці виведення військ з Афганістану провели вічер реквієм. До парку воїнів-інтернаціоналістів прийшли побратими, рідні та близькі, а також громадськість та представники влади. Священнослужителі відслужили поминальну панахиду. Воїни-афганці і зараз не сидять, склавши рук, розповідає голова міської організації ветеранів афганської війни Віктор Омелько. 181 ветеран, додає, загинув уже на нинішній війні. Попри те, що немає належного соцзабезпечення, каже, воїни не нарікають і стараються підтримувати один одного. Є не соціальний рівень між ветеранами, і влада це робить спеціально. Розумієте? Так воно і було при Радянському Союзі, коли розігнали 40-ву армію, яка була бойовий потенціал в колишньому Радянському Союзі. Але вони просто не розуміють, що як би там не було, пільги будуть, не будуть, ветерани все одно будуть захищати свою країну. Ми переживаємо за Україну. А тоді, коли ми служили, ми були солдати великої країни, так же саме виконували присягу, і тому ділити нас не треба. Уже 32 роки, як немає рідного брата Світлани Зінько. Жінка зі сльозами на очах згадує непотрібну війну, яка не мала ніякого стосунку до України. Це зовсім непотрібно було. Зараз наші хлопці гинуть в Україні, а це просто непотрібно було. Але така була держава, таке було, бачите, покликання, таке вони зробили з людьми. Шкода, ну що робити, уже 32 роки, як його немає. Шкода. На віче прийшли чимало побратимів, афганців, представники влади та молоде покоління сучасних воїнів. Війна, яка була в Афганістані, тоді був Радянський Союз, люди йшли, не знали, куди їх відправляли. Порівняти зараз з цією війною, яка йде на сході України, це наші хлопці стоять там, обороняють наш народ, нашу Україну, це зовсім інше порівняння. І, як бачите, зараз дуже багато в Афганістані загинуло за тисячі кілометрів від рідних домівків. Багато пропало безвісті, багато не повернулося додому. Не забувають про афганців і міські урядники. Цьогоріч запевнили, вишукуватимуть можливості щодо виділення земельних ділянок та квартир ветеранам війни.